Питання участі рівненської команди у всеукраїнському турнірі юних математиків залежало лише від матеріальної сторони питання. Харчування та проживання учасники мали оплатити самостійно. Вчителі ліцею запевняють, їх учні мають неабиякі здібності, проте не завжди мають кошти для перебування та участі у різноманітних конкурсах та турнірах. Відтак, аби рівненські ліцеїсти мали змогу змагатися у турнірі юних математиків, їх вчителі неодноразово звертались до підприємців та спонсорів, проте допомоги не дочекалися. Цю проблему вирішив власник рівненського льонокомбінату Олег Червонюк. Він надав юним піфагорійцям необхідну суму для участі у турнірі. Як говорить сам пан Олег, таку допомогу можна вважати певною інвестицією у майбутнє нашого міста та країни загалом. Наша молодь повинна мати гарну освіту, і сьогодні те обладнання, яке ми сьогодні плануємо купувати і ставимо, сьогодні поставили і запускаємо на льонокомбінаті, воно вимагає дійсно людей з високим рівнем інтелекту, для того, щоб можна було і працювати, і, я би сказав, робити наукові розробки в науці теж. Що ж стосується самого турніру, цьогоріч він проходив у Львові та відбувався уже в 14-те. Участь у ньому взяли 24 команди зі всієї України. Рівненщина на цих змаганнях була представлена вперше. Завдання ж турніру юних математиків, за словами вчителя математики Лілії Остапчук, були на порядок важчими від шкільної програми. Підготовка вимагала дуже великої кропіткої праці над задачами. Задачі всі нестандартні, задачі всі є досить складні, практично не перегукуються або мінімально перегукуються зі шкільним матеріалом. Доводилося і літом працювати, щоб розв'язати ці задачі, щоб підготуватися до турніру. В результаті рівненська команда посіла третє командне місце. Учасники турніру діляться своїми враженнями. Коли тільки дізнався про цей результат, емоції, звичайно, переповнювали. Ну, а зараз я вже зрозумів, що нам потрібно ще працювати, адже рівень команд, які посіли перші, другі місця, є вищим. Ну, тобто нам є що добиватися в майбутньому. Необхідно було зробити цього року 17 важких задач. Як я вже сказав наш вчитель, вони мінімально перегукувалися з шкільною програмою, тому було досить нелегко, доводилося багато працювати. Коли у всіх інших дітей канікули, ми збиралися в ліцеї, розв'язували ці складні задачі. Вчителі та учні Рівненського природничо-математичного ліцею «Елітар», аби відтячити Олегу Червонюку за допомогу в участі у турнірі, влаштували невеличкий концерт та вручили подяку. Адже, за їх словами, в нашому місті не так багато людей, які готові вкладати власні кошти у науковий розвиток майбутнього покоління. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин.